початком війни, там буквально в перші тижні, військова частина, в якій дислокувалися ці собаки, була зруйнована авіаударами російськими, і тому їх довелося передислокувати в інше місце. Звичайно, що для службових собак, як і для кінологів, це був стрес, але нормально вони прижилися. А ось були в вашій практиці рекордсмени, котрі найдовше служили собаки, найбільш здорові? От в цій частині. Рекордсмен? Тобто він служить вже більше, ніж 8 років? Хоча логістика вже порушена з доставкою там кормів, ветпрепаратів, тому нам дуже сильно допомагають волонтери, як всередині держави, так і за її межами, зокрема з Німеччини. Тобто за допомогою цього пристрою ви робите так, що собака знає, як діяти з злочинцем? Так.